Дорогі мої, дозвольте мені поздоровити всіх вас і ваших рідних з Великоднем, зі світлим Христовим Воскресінням. В ці святкові дні ми один одного вітаємо апостольським виголосом: «Христос воскрес, воістину воскрес!» В цих коротких, простих словах зосереджується зміст всієї нашої православної віри. Бо апостол каже, якби Христос не воскрес, то і проповідь наша була б даремною. Божественне тіло Спасителя нашого поклали в печерному гробі і привалили його великим каменем. Рано на світанку жони, яких церква називає мироносицями, взяли з собою миро, пахощі і пішли до гробу, щоб за звичаєм юдейським помазати тіло Спасителя свого і Господа нашого. Але йшли не задумуючись, хто відвалить камінь від дверей гробу. Вони йшли з вірою. Здавалось би, жінки слабші фізично за чоловіків, але ці жінки були сильні духом. У них була віра. Віра, яка здатна робити неможливе. Коли вони прийшли до печерного гробу, на своє здивування вони побачили відвалений камінь від дверей гробу і ангела, який їм з'явився. Він їм сповістив, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Моя пастирська молитва в ці великі дні за наших воїнів, які захищають терени нашої держави, для того, щоб ми тут, на місцях, мирно жили, щоб ми тут працювали во благо нашої землі, нашої держави. Моя пастирська увага спрямована і прикута до нашої сучасної молоді. Я звертаюся до неї. Друзі, без сімейних і духовно-християнських цінностей нам неможливо збудувати здорове, міцне суспільство. Це є основа нашого майбутнього. Тому закликаю нашу молодь вдосконалюватись і пізнавати добро, пізнавати духовність і наші християнські традиції. Ще і ще раз всіх вас, дорогі мої, я поздравляю з Великоднем. Нехай радість, яку Господь своїм подвигом, який Він звершив на горі Голгофі, щоб цим подвигом ми надихалися творити добрі справи, справи християнської любові, добра і милосердя. Цього нам сьогодні надзвичайно не вистачає. Церква наша православна розділена. Я переконаний, що наша церква стане міцним фундаментом, на якому збудується єдина, свята, православна, помісна церква. Хай Господь, воскреслий із мертвих жертводавець, благословить кожну сім'ю, кожного з вас. Творімо добро, любов і милосердя. Щиро з вами, вітаючи вас і обнімаючи вас пасхальним цілуванням, Христос воскрес, воістину воскрес!